На теперішній час ми маємо значний об'єм руйнування дорожнього покриття після цієї зими. Це спричинено рядом факторів природного характеру. Дозволю собі повернутися на кілька років назад, коли зими були доволі м'якими. Була відсутня велика кількість опадів та різких коливань температури. Тому ми звикли, що після таких зим дорожнє покриття було в задовільному стані. Зима цього року принесла, на превеликий жаль, свої проблеми. Основні фактори, що впливали на стан доріг, це перш за все велика кількість опадів у вигляді дощу та снігу при інтенсивній амплітуді коливань температури від мінус 12 до плюс 10 на протязі доби. Дорожнє покриття має свої фізичні властивості, і при таких температурних коливаннях воно починає, так скажемо, грати. То звужується, то розширюється. Від цього на ньому утворюються мікротріщини, які в подальшому при попаданні вологи стають більшими. Додатково ускладнює ситуацію широке використання під час сніжних опадів та ожеледиці піщано-сольової суміші. Наразі на замовлення управління дорожнього господарства Одеської міської ради розпочаті процедури закупівлі послуг з виконання першочергових робіт з поточного ремонту вулично-дорожної мережі міста. Орієнтовний срок завершення усіх процедур стосовно закупівлі послуг очікується на другу половину березня цього року. Кількість бюджетних призначень, виділених на поточний ремонт вулично-дорожної мережі міста у цьому році, складає 100 мільйонів гривень. Також наше управління буде продовжувати і капітальний ремонт вулиць. Поточний ремонт плануємо почати у березні при настанні сприятливих погодних умов та закінчити його протягом місяця.